Доброго дня. Сьогодні 27 травня, Міжнародний день боротьби з розсіяним склерозом. Якщо дехто посміхається на цих словах, то просто ви не знаєте нічого про це захворювання, на щастя, і взагалі не мали нічого спільного з цією недугою. Насправді, розсіяним склерозом в Україні хворіє близько 18 тисяч людей. І аби озвучити проблеми цих людей, ми сьогодні запросили у студію Світлану Шараєвську, психолога, людину, яка не з розповіді знає, що таке розсіяний склероз, Мар'яну Сорочук, голову пацієнтської правозахисної організації на Волині, і Ірину Осіпову, представника благодійного фонду «Ефективне суспільство». Вітаю вас в нашій студії. Отже, що це за недуга? Правильніше буде казати множинний склероз. Розсіяний склероз – це більш народна назва. Це захворювання вражає нервову систему. Кожної особи воно протікає по-різному. Часто дуже страждають кінцівки, які віднімає, або ж віднімає в осіб мову чи зір. Не знаю, ця інформація, яка є, не дає повної картини того, чому виникає ця хвороба. Тобто там генетичний якийсь відсоток від 1 до 3. Це не обов'язково, це може бути спадково, але в нас можуть бути всі хвороби спадкові в якомусь там відсоткові. Тобто це проблема, яка виникає спонтанно, яка може розвиватись швидко, а може повільно, але це хвороба, яка призводить до того, що людина самостійно не може нормально, ну, вести нормальний спосіб життя. У 2008 році для мене стало вироком невиліковна хвороба, яку я перший раз в житті чула. Мені сказали, ви хворі на розсіяний склероз. І відразу вже подумала, нічого страшного, там щось забуду, потім найду, там буду писати листочки, мене пробіг сценарій в голові. От, ну, тобто, як я буду цей процес, тому що я бачила якісь фільми, я чула слово склероз. От, але потім ніхто мені не пояснив з лікарів, от, що це таке. Просто сказали, що це тяжка невиліковна хвороба, немає нічого смішного, це все дуже серйозне. От, і, звичайно, з часом я почала читати, я почала знайомитися з такими ж людьми, як і я. От. Я почала розуміти, що це таке, і якби точніше, точно скажу, що цей процес, ця хвороба, вона запускає порушення взаємозв'язку мозку з іншими різними частинами тіла. От. Абсолютно, він діє як хамелеон, це друга його назва. От. Тобто в кожної людини все це по-різному, немає шаблонів. І це найстрашніше, тому що ти не знаєш, де вдарить слідуючий раз ця хвороба. Ну і, напевно, от, власне, діагностика цього захворювання не є такою простою, адже, як ви кажете, і симптоми можуть бути різні, так? Да, абсолютно. У мене все почалося з того, що 7 років тому все було прекрасно, це був чудовий, це було 9 червня, я пам'ятаю цей день. Це був яскравий сонячний день, ми подорожували сім'єю. І ввечері, коли ми лягали спати, я відчувала поколювання тут в руках. От. І вже коли я прокинулась, я зрозуміла, що деякі частини тіла у мене оніміли. Це абсолютно незрівнянно нижчим річ, тому що я ніколи не лежала в лікарнях, я ніколи не мала нічого спільного з таким відчуттям. І для мене відразу вже було зрозуміло, що щось не так. Коли я звернулася спочатку в одну поліклініку, до якої я належала, я по приписці, от, там лікар оглянув, я розказала симптоматику, що тривожить. Мені сказали, не переживай, це просто нервовий зрив з вегетосудинною дистонією. Ну, зазвичай так і кажуть. От, і я подумала, ну супер. Але серцем я відчувала, що щось не так, абсолютно. І коли через сутки нічого не змінилося, це четверті сутки були, коли я вже почала активно шукати відповіді, що зі мною. От, я пішла в ще одну структуру лікувальну. Там так само підтвердили, що це просто нервовий зрив. І я зрозуміла, що треба йти десь якісь такі солідні структури. І я звернулася і в обласну лікарню до одного нашого відомого невролога. От, який оглянув мене і сказав саме це мені в словах, що у тебе швидше всього демілізуюче захворювання. А в кінечному результаті МРТ підтвердило розсіяний склероз.
Ми сьогодні зібралися, щоб озвучити цю проблему, проблему людей, які живуть з розсіяним склерозом. Чому варто, на вашу думку, про це говорити? От, власне, Ірино, ви були ініціатором такої зустрічі в такому форматі. Чому варто порушувати цю проблему знову і знову в Україні? Ну, взагалі, я теж почала вивчати цю проблему, коли дізналась від Світлани про її хворобу. І зловила себе на думці, що я нічого фактично не знаю. Я чула, що є розсіяний чи множинний склероз. Але почитала в інтернеті, мене вразило, що на Волині це дуже розповсюджене захворювання. Волинь – одна з чотирьох областей – Волинська, Рівненська, Полтавська і Тернопільська. Чотири області, які мають найбільше хворих. Потім я прочитала про діагностику, про те, що ця хвороба виникає найбільше у жінок і у жінок активного молодого віку. І ще дуже пов'язана вона з вагітністю і пологами. Приділити увагу розсіяному склерозу, чи множинному склерозу, чи людям, які потребують нашої уваги, ну це просто необхідно, тому що ми багато в чому допомагаємо іншим людям, і переселенцям, і військовим. Але не потрібно забувати, що серед нас є люди, які теж хворіють, які мають невиліковні хвороби. Потрібно проінформувати, що це за хвороба. Ми можемо промоніторити кількість хворих на Волині, людей, які гостро потребують нашої допомоги. Можемо долучитись до міжнародного оцього дня підтримки хворих. Можемо, наприклад, створити групу допомоги людям, організувати якісь, залучити невеличкі, але фінанси, і організувати приміщення, організувати сам процес. Наприклад, можливо, ця людина дуже хотіла б спілкуватися, але вона не може сама дійти до цього місця. Ми готові, наприклад, шукати волонтерів, які зможуть допомагати людям дістатись, щоб хоча б якось підтримати. А вже в подальшому ми маємо можливість отримувати інформацію з-за кордону, як ця хвороба у світі, як лікується, і чи є якісь, можливо, нові технології боротьби чи лікування. І також потрібно, напевно, думати про те, що і патронажна служба має бути теж зорієнтована саме на таких хворих. Світлана, скажіть, а власне, де, окрім лікувальних закладів, можуть дійсно спілкуватися, зустрічатися люди з розсіяним чи там множинним склерозом? Ну, на Волині маю на увазі. Я думаю, що я ще про таке не чула на Волині. От. Ну, але ж ви якось гуртуєтеся? Є абсолютно декілька людей, які готові до спілкування. Насправді, наш менталітет такий, він, люди відразу вже закриваються. От. І якби це моє проблеми, не йди до мене. От. І, звичайно, якщо людина має при будь-якій хворобі важкій, невиліковні, чи це рак, чи це сахарний діабет, туберкульоз, ВІЛ, розсіяний склероз і так далі, так далі. Да? Все залежить від того, яке рішення прийме сама людина. Якщо є сила духа, от, воля до життя, тоді вона переможе і вона піде далі. От якщо немає, от все закінчиться депресією, апатією і так далі. І якби були у нас такі реабілітаційні центри чи якісь клуби для людей, які потребують такого спілкування, я думаю, вони полегшили по цей тягар, який несе людина всередині себе. Ну, от, власне, оскільки, як ви вже сказали, це невиліковна хвороба, яка часто там веде до інвалідизації людини, то, мабуть, досить важливим є здатність і можливість досягнути ремісії. Mm-hmm. Як у нас взагалі з цим в Україні? Є постійна закупівля ліків для боротьби з цією хворобою, але якихось спеціальних заходів для того, щоб інформувати
широкий загал населення про те, що є таке захворювання, що потрібно звертати увагу на певні симптоми для того, щоб здійснити ранню діагностику, не проводяться. Певної психологічної підтримки на державному рівні у нас немає. Тому ми хочемо лише об'єднати людей, які поставили цей діагноз, можливо, їх близьких, і також людей, які мають певні знання чи бажання допомогти цим людям для того, щоб максимально покращити якість їхнього життя, щоб вони мали такі ж можливості, як і люди, які не живуть з розсіяним склерозом множинним. Це все, що ми наразі хочемо зробити. В подальшому, дійсно, ми готові здійснити певні кроки для того, щоб запрацювали регіональні чи навіть державні програми. Але для початку ми хочемо просто об'єднати людей і щоб вони знали, що вони не одні, що є люди, які готові їм допомогти та підтримати їх. І починаєте ви з Волині, я так розумію? Так. Ну, вже є якісь конкретні напрацювання, якісь конкретні ідеї? Звичайно, є. Для початку ми хочемо закликати ваших глядачів і, можливо, ще іншими способами для того, щоб, якщо, можливо, вони хворіють на РС, чи їхні друзі, чи близькі, щоб вони зверталися до нас за телефонами, які ми надамо, чи за тими контактами. Ну, от Волинь наша ніби така багата природа, у нас ліси, озера. Чи корисне таке лікування людям з розсіяним склерозом? І взагалі, чи у наших лікувальних закладів, яких є дуже багато, лікувально-профілактичних, маю на увазі, якісь санаторії, профілакторії, чи якісь є програми, чи лікують якось спеціально хворих на розсіяний склероз? З мого досвіду скажу таку маленьку ремарочку, просто що я по освіті психолог, я 15 років в шлюбі, у мене є сім'я, але те, що я психолог, і я захворіла, і ну, можна було подумати, це тобі пройти, ну, немає нічого страшного. Да? От, але моя освіта, вона не зробила мене вільною в розумінні того, як пройти цей шлях. Тільки підтримка рідних людей, от, віра їхня в мене, підтримка друзів, от, оце така тотальна опіка, да, що я не сама, вона дала мені поштовх рухатися далі. І для мене це найкращий профілакторій, найкращий санаторій. Нічого кращого не може бути. Це така психологічна сторона, яка має бути захищена у будь-якої людини. І так багато хворих на розсіяний склероз не мають оцей внутрішнього переконання того, що хтось стоїть за ними, попереду них, да? Оцей захист, от оцю віру, цю любов. Звичайно, якщо повернутися до вашого питання, є якісь профілактичні методи, якісь способи там, профілактики вітамінами, там, якісь санаторно-курортні поїздки, все це є. Наскільки це доступно для хворих на розсіяний склероз, я за 7 років зрозуміла, що це дуже недоступна річ. Треба знати, куди піти. Якщо ти знаєш, куди піти, то ще не означає, що ти швидко цього доб'єшся. От, треба вистояти багато черг, треба зрозуміти, який кабінет постукати, з якими людьми правильно порозмовляти, чекати довгі черги. Я знаю з досвіду моїх друзів, які хворіють на розсіяний склероз, які дуже довгі, багато років чекають, щоб хоча б один раз в рік поїхати, там протягом 10 років людина хворіє, і вона чекає, щоб поїхати в санаторій просто безкоштовно, або хоча б 50%. Якісь протокольні речі у нас є, звичайно. От. А всі інші, позаштабні, скажімо так, там санаторно-курортні, це все пошук конкретної людини. От якщо я хвора на розсіяний склероз, я впадаю в тотальний пошук. Чим собі допомогти? Тому що змінюється якість життя. Повністю, абсолютно. Якщо я раніше була активна, то тепер я стала більш активна в сім'ї, така домашня людина і менш активна в соціумі. Тому що в мене все змінилось. Змінилося багато пріоритетів в житті. І, звичайно, так як міняється спосіб життя, перш за все, що потрібно для хворих на розсіяний склероз і не тільки, от це віра інших людей і підтримка. Але ми оце говоримо все більш про психологічні такі речі. Але скільки от коштує лікування хворого на розсіяний склероз у нас?
Все залежить від того, в якому стані перебуває захворювання, чи є загострення, чи немає. Під час загострення, наприклад, вартість місяця лікування коливається в рамках 1000 доларів. Якщо зважати на те коло спілкування, яке в нас є на сьогоднішній день, тобто на тих осіб, яким поставили такий діагноз, вони не є забезпеченими людьми і вони не можуть собі дозволити навіть оцю 1000 витратити, коли в них іде загострення. Оскільки, живучи з таким захворюванням, вони багато чого собі не можуть дозволити, навіть в плані доступу до роботи. Вони не можуть постійно працювати і заробляти кошти, а відповідно без коштів вони не можуть забезпечити собі належне лікування. Ну а яким чином ви залучаєте? Просто там будете ходити по лікувальних закладах, ну залучати членів вашої організації? Чи це будуть так само хворі на розсіяний склероз, чи це будуть виключно фахівці? Ми будемо використовувати всі можливі методи і способи для того, щоб залучити чим більше людей до нашої ініціативи. Ну, все рівно так. Це має бути добровільно. Змусити людину прийти і спілкуватися, щось розповідати, чи щось радити цій людині ми не можемо. Тому я думаю, що і так знайдеться багато людей, які потребують і самі долучаться до цього проєкту. Також хотілося б запропонувати людям, які, можливо, мали серед своєї родини хворих, вони знають, як це важко. Можливо, нехай вони долучаються і допомагають іншим людям, які теж хворі. І просто люди небайдужі теж можуть долучитись. Хотілося б більше таку розвивати громадянське суспільство небайдуже до людей, небайдуже до будь-якого хворого. Тому я думаю, що це така основна мета, такий меседж, який ми хочемо донести до людей. Світлано, от з вашого вже досвіду, чи готові прийняти цю допомогу, допомогу громадських активістів, власне, хворі на розсіяний склероз? От ви спілкуєтесь, у вас, мабуть, є певне коло друзів, які також мають ці проблеми? Я думаю, всі будуть тільки раді тому, що інколи, знаєте, людині принесеш там просто якийсь маленький подаруночок, там, да, от, і вона рада. А такі, як у мене друзі, багато хтось з них вже лежить, от, і це молоді дівчата, от, хтось ходить просто там на двох палицях, от, хтось ходить по підстіночках, різні категорії важкості, поглитила їх ця хвороба. І для кожного з них буде важлива якась допомога. Хай це буде мінімальна, хай це буде просто маленький продуктовий пакет, хай це буде просто дзвінок і сказати, я вірю в те, все буде добре. Хай це буде дзвінок з запитанням, чим я можу тобі допомогти. Байдуже, які чини буде допомога, аби вона була якби використана на добро тій людині, яка має хворобу і проблему, що таке розсіяний склероз для неї. Ну, але, власне, ця фізична допомога, так? Чи соціальні служби допомагають таким людям? На даний момент ніхто не допомагає таким людям, абсолютно. Ми покинуті, я не думаю, що тільки ми, ті, які хворіють на розсіяний склероз. Багато інших людей, які мають тяжкі невиліковні хвороби, покинуті. Покинуті державою, покинуті лікарям, покинуті якимись іншими структурами, які хотіли би, можливо, і мають, скажімо, в своїх повноваженнях допомогти таким, як ми. От, ми залишені один для одного, і вся наша підтримка заключається в тому, що ми просто підбадьорюємо, взнаємо щось нове, і таким чином, скажімо, ми маємо цю підтримку один для одного. Ну, зрештою, дійсно, потрібно бути уважними один до одного. Якщо комусь, бачите, на вулиці так само стало недобре, чи людина десь там йде по стінці, це ще не обов'язково означає, що вона десь там щось випила. Треба саме в підтримці один одного, так, в увазі один до одного, проявляється патріотизм, людяність і взагалі проявляється людина як людина. Бажаю вам здоров'я міцного, щоб здоров'я, оптимізму, щоб менше
нам доводилося думати про і говорити, зустрічатися в цій студії про хвороби, більше про якісь результати, зокрема і вашої майбутньої громадської організації. Так само бажаю міцного здоров'я нашим глядачам. До зустрічі!